Ну і останні штрихи, мовити, а одне останнє ж ми до цієї лекції. От, значить. Дивіться, нехай у нас вже це генератор зумовлено перше степеня. Тоді я стверджую, що існують генератори за модулом 2 p в степені альфа. Так. І це, власне, буде або число g в степені p плюс альфа, дивлячись те, яке з них буде непарне. Тобто непарне з число g і g плюс p в степені альфа є генератор. За модулом 2p в степені альфа. Тут трохи незвична умова, тому що ну, зазвичай ми були прив'язані до простоти модуля. Так? Для простих модулів одна ситуація, для непростих модулів інша ситуація, яка зводилась до простих модулів. Але з'являється випадок непростого модуля, не степені простого модуля, а складеного модуля. Так, але він також має генератори, і це, ну, взагалі кажучи, єдиний випадок такого виду. Так. Ну, дивимось. Давайте. Значить, ну, перше, що треба сказати. Чому дорівнює фі від 2 в p в степені альфа? Ну, фі 2 умножить на p в степені альфа мінус 1. Я так запишу. Ну, фі від 2 дорівнює 1. Так. Власне, ці модулі і почали досліджувати, тому що ну, структура зетозірочка, воно, власне, співпадає з структурою зетозірочкою за модулем p в степені альфа. Просто. Значить, ну, це двійка, воно тут зникає. Так? От. Далі що я кажу? Якщо а непарне число, то маємо систему, якщо а в степені k дорівнює 1 за модулом b в степені альфа, і а в степені k дорівнює 1 за модулом 2, значить це нехай нас буде, так? А якщо а не парне, то а це 1 за модулом 2, і а в довільній степені це 1 за модулом 2, так? От. Тобто маємо ну, дві рівні рівності за різними модулями, так? Але 2 і p в степені альфа — це взаємно прості модулі, так? І за китайською теоремою Пролишка звідси випливає, що а в степені k співпадає з одиницею за модулом 2 p в степені альфа. Згодні? Ну, власне, це і завершує доведення. Бо і g, і g плюс p в степені альфа — це генератори за модулом p в степені альфа. Так? Тобто маємо, що в нас g в степені фі від p в степені альфа — це одиниця за модулом p в степені альфа і а. Китайська теорема Пролишки працює в обидвох боках. От. І відповідно, якщо g не парне число, то можемо дописати ще таку рівність. G в степені фі, а тут я. А чим отличається перша і вторая? Чим перша і вторая? Тут для довільних аргументів. Знизу. А, тим ще я буду. Очевидно, бо це g в степені фі від модуля, це теорема Ойлера, так?
Не очевидно, що якщо ми припустимо, що тут існує якийсь менше степінь, для якого вже в степені дорівнює одиниця, то за китайською теоремою про остачі ця рівність буде працювати за модулом P в степені альфа. От. А вона не може працювати за модулом P в степені альфа, бо вже це генератор за цим модулом. Так, і менше степені там не буде. От. А непарність вимагається лише для того, щоб тут рівність була. Бо якщо вже парно, то тут нуль і все, і китайська теорема розпадається. Ну, дуже просто доведення, насправді. Так? Ми показали, що 2 — це генератор. Так. Добре. Так. За модулом 625, відповідно, який буде генератор за модулом 1250. Це 625 може бути? Мені кажеться, буде либо 2, либо... 2 плюс 625. Ну, яке треба обрати з цим дурним. Ну, значить, 2 плюс 625. Так, тобто у нас, якщо 2 генератори замовлено 625, то 2 або 627 генератор за модулом 1250. Ну, тобто 2 на 5 в кубі. От. Але 2 парне число, а 627 не парне, тому не 2, а 627 є генератором за модулом 1250. 5 в четвертому. А? 5 в четвертому, не в третій. 5 в третій, то 725. А. Молодці, хвалю. От. Ну і тепер, власне, можна сформулювати теорему, яку ми фактично доводимо ці дві лекції. Їй, мабуть, треба якусь пафосну назву вигадати. Головна характеризаційна теорема існування генераторів за модулом. Вона ніхто не запам'ятає. Так, я сам не запам'ятаю. Значить, теорема, так? Тобто, якщо в нас існує G генератор за модулом M, то це говорить нам про те, що M може бути 2, 4, P в степені альфа і 2P в степені альфа, DP просте і альфа більше буде рівня 11. Тобто генератори за модулом існують тільки для ось таких значимих модулів. І все. Ну і фактично ми цю теорему вже довели в більшості випадків, так? Тобто m дорівнює 2 перевіряється безпосередньо, так? Чому дорівнює z2 і z1? 1, 0, 1. Всі числа взаємно прості з двійкою, бо замодули 2. Ну це одиниця, так? Відповідно, тут генератором буде одиниця. Сама собі генератор, так? Якщо n дорівнює 4, як виглядає z4 з дірочкою? 3. Так, всі непарні числа, так? У вас, якщо модуль степінь двійки, то у вас взаємно прості з цим модулом лише непарні числа, так? Ну, буде 1, 3. Ну, і не важко переконатися, що трійка буде генератором цієї групи. Ну, 3, 3 в квадраті — це 9, за модулом 4 — це 1. І це розвивається генератором? От лише в цьому випадку, коли в тебе множина складається з однієї одиниці, так? В усіх інших випадках, звісно, одиниця не є генератором. От. Для модуля P в степені альфа ми довели, так, що генератором. Де генератори існують. Для моделів 2 в степені альфа ми довели, що генератори існують, так? І фактично залишилось довести, що не існує генератори за іншими модулями. І тут на сцену під барабанний бій виходить функція Кармайко. Пам'ятаєте функцію Кармайко? Не пам'ятаєте? Ну, лямза називається. Так. А функція Кармайко вас пам'ятає усіх. О. Я пам'ятаю, що вона ліба рівна фіотен, ліба рівна фіотен пополам. Це якщо в тебе n просте число. А якщо не просте число,
Чи не помніть, чи це члени... Зараз я тобі скажу, що воно дає. Так. Що функція карматів визначається як найбільше спільний дільник. Функція карматів від статті. Дільник? Дільник, крапка, так. Ну, спишу одне, кажу інше. Це, здається, Пуасон казав, да? Що математик – це людина, яка думає А, говорить Б, робить С, а треба було робити Д. Ось, от я приблизно так. Так, а от лямбда в степені, тобто лямбда від П в степені альфа, вона в нас там дорівнювала Фі від П в степені альфа. Якщо П на пар не приступну, не. Так, і одна друга від фі від 2 в степені альфа, якщо це в нас буде А. Подивіться, будь ласка, як нас перфекція. Функція Кармака, так, це така функція, що виконується ось таке співробітник. А в степені альфа від 2 в степені альфа? Тут П в степені альфа для всіх простих П, які не пара. А тут 2 в степені альфа. Так? Якщо в тебе СТП дорівнює 2, так? І степінь не 2, не 4, да, тобто степінь більше 3, то треба ділити функцію Кармака на 2. Ви пам'ятаєте, коли ми розглядали теорему Ойлера, після цього ми почали її уточнювати. Так? От для модулів виду 2 в степені альфа теорема Ойлера уточнюється, тому степінь можна вдвічі зменшити. От. Так от, функція Кармака, да, це такий вираз, що до довільного числа А, яке взаємно просто з модулом, виконується все співвідношення. Да, а в степені лямбди є одиниця з модулом А. Так? От. І що ми знаємо? Що в нас лямбда від 2 в степені альфа, це буде 2 в степені альфа мінус 2, в той час як фі від 2 в степені альфа, це буде 2 в степені альфа мінус 1. Ну, знов-таки, за умови, що альфа більше буде рівняти. Тобто, за такими моделями у вас не може бути генераторів. Тому що усі числа в степені 2 в степені альфа мінус 2 вже одиниця. А для генератору треба досягти ось такої степені, щоб стати одиницею. Так? Ня? От. І другий пункт. Ну, так, якщо у вас M – це 2 в степені альфа, то генераторів тут немає. От, другий пункт. Якщо у вас M ділиться на два простих числа, так? Два різних простих числа. Тоді у вас функція, ну тобто, якщо, скажімо, n дорівнює а помножити на b, де a і b більше або дорівнює 3, і взаємно прості між собою, так? То маємо, що в нас фі від n, це буде фі від a на фі від b, а лямбда від n, це буде найменше спільне кратне. Цих двох чисел. От. І якщо А це степінь простого, то і фі від А і лямбда від А це парні числа. Так. І відповідно найменше спільне кратне буде щонайменше вдвічі менше за фі від. От. Бо ну, це парне, берете. Так, у вас одна, з двох двійок залишається одна, а тут обидві залишаються. А. Так, ну, так, я зрозумів, що треба було спочатку нагадати про функцію Кармака, а вже потім все інше. От. Пам'ятаєте, я її тоді вводив. Я там ще казав, що ось бачите, тут місце, яке зараз доводити не буду, бо я зафакапив там, так? Ми його довели минулого разу, фактично. Так, ми довели, що за модулом P існують генератори. Так? І з цього, ну, власне, випливає ось цей рядочок. Так? Оскільки за модулом P в степені альфа існують генератори, то існують такі елементи, в яких найменша степінь, в яких вони дають одиницю, дорівнює фі від P в степені альфа. І тому функція Кармака змушена приймати таке значення. Так? А для модуля 2 в степені альфа таких елементів не існує. Так? Ми це доводили
там, уточненням теорема Ойлера. От. І там тоді, ну, це значення такої степені можна значити вдвічі. А якщо у вас є добуток двох різних чисел, то ну, там за китайською теоремою про остачі починаємо працювати. Так? І там повинна бути така степінь, яка поділялась на ось таке і на ось таке. Так? А це найменша степінь, це буде не добуток, а найменша спільна кратна. Ну от, от якось так. Ну, якесь розуміння є, ну, якесь. Потім пройде літо, ну, прийдете на другий семестр прикладки, і заново це все осягнете. Ну, я сподіваюся, що осягнете. Не? Тоді зараз робимо ще раз паузу.